Обвал будівлі у центрі міста. Як повідомляють очевидці, обвалилася фасадна стіна будинку номер 11 на Деволанівському спуску між Буніна та Грецькою. В результаті вулиця завалена уламками, камінням та будівельним сміттям. Дорога заблокована. Обвал стався в будівлі, яка раніше була корпусом заводу «Епсилон». І останні 10 років ніяк не використовувалась. Відомо, що кілька днів тому в іншому будинку по Деволанівському спуску впав дах, який не витримав ваги снігу. В Одеській облдержадміністрації презентували Центр управління в надзвичайних ситуаціях. Його створили на базі Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. На даний момент, крім основного ресурсу, створено ще 5 мобільних груп, одна основна і 4 локальних, що розташовані в Ізмаїлі, Білгород-Дністровському, Роздільній та Котовську. Повідомляється, що в режимі цілодобового чергування знаходиться приблизно 500 чоловік особового складу. Рішення про створення Центру управління у надзвичайних ситуаціях в Одеській області прийнято після відповідного розпорядження Кабінету міністрів України. За весь час військового конфлікту на сході України Одеська область втратила 43 людини. Це найменша кількість загиблих в порівнянні з іншими регіонами. Загалом, за інформацією РНБО та Міноборони, за час війни на Донбасі Україна втратила 1422 бійця. Одеський виконком підтримав створення муніципальної міліції, яка матиме нові додаткові повноваження. Муніципальний департамент безпеки має право складати адмінпротоколи на ряд правопорушень. Серед таких, як порушення правил паркування автомобілів, торгівля з рук, порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних демонстрацій. Тож тепер штрафуватимуть не тільки працівники ДАІ та міліціонери, але ще й чиновники.